Про творчість гуцульських майстрів з виставки в обласному центрі культури і мистецтва відкрилась експозиція робіт майстрів Західної України «Карпатські барви». На ній представлені різноманітні види мистецтва і оригінальні техніки. На відкриття завітала наша знімальна група. Ось так звучанням традиційного народного інструменту гуцулів – трембіти – запрошують на відкриття карпатських барв до обласного центру культури. Ідея виставки, за словами організаторів, виникла, коли майстри з різних регіонів були на спільному пленері. Виставка – продовження культурного обміну між різними частинами України. Взимку творчість майстрів зі Сходу України була представлена у Косові на Івано-Франківщині. Більшість учасників даної виставки є викладачами Косівського інституту декоративного та прикладного мистецтва Львівської національної академії мистецтв. Тобто це професіонали своєї справи, які не тільки займаються викладацькою справою, а ще практично розвиваються в мистецьких напрямках. На виставці можна побачити роботи 12 майстрів, які працюють у низці напрямків. Косів – відомий в Україні центр гуцульського народного мистецтва, в якому розвивалися різні його види. Родзинка виставки – традиційне косівське гончарство, яке є однією з візитівок цього краю. Косівські кераміки переважають – це геометричні орнаменти, геометризовані. Загалом вони характерні для Західної України. Їх ми можемо побачити як і в тій же ж вишивці Західної України, так і в кераміці. Ми бачимо, що це різноманітні трикутники, хрести, крапки. Загалом ці зображення квадратні – це взагалі в українській культурі це символ, символічне значення поля. Різьблення по дереву, вироби зі шкіри, розпис по склу, дерев'яні тарілки, декоративні пано, живопис. Виставка представляє різні види і техніки мистецтва. Ви бачите такий декоративний живопис. Він відрізняється від станкового живопису південної, північної частини, навіть східної України. Декоративні кольори, яскраві кольори, тобто бачення форми таке більш декоративне, абстрактне. Познайомитись з творчістю майстрів з Західної України можна до 28 серпня у обласному центрі культури і мистецтва. Ірина Дергоусова, Дмитро Шатало, Вечірні новини.